543 нові випадки коронавірусної інфекції за останню добу виявили у Дніпропетровській області. Найбільше 283 зафіксували саме у Дніпрі. У Кривому Розі 105, решта у містах і районах області. Це інформація обласного департаменту охорони здоров'я. На думку фахівців, ситуація покращується. На лікуванні зараз перебуває все ж таки велика кількість людей. Нашої Дніпропетровщини більше 18 тисяч, із них 2,6 тисячі знаходяться в стаціонарах ковідних наших, і 15,7 тисяч – це люди, які знаходяться на амбулаторному лікуванні. Хочу сказати, що ситуація покращилася, але ми маємо ще 11 регіонів, які мають достатньо високий рівень, і він вище середнього обласного рівня захворюваності. Станом на 5 травня в області працюють 204 стаціонарні пункти щеплення людей, а в чергу на вакцинацію вже записалося понад 30 тисяч мешканців Дніпропетровщини. Ми продовжуємо вакцинацію. У нас на сьогоднішній день, як я і зазначала на минулому тижні, є три види вакцин, якими ми здійснюємо вакцинацію. Це вакцина CoronaVac для маломобільних груп населення. І ще один вид вакцин – це вакцина Comirnaty. Це для наших людей похилого віку в будинках-інтернатах. І наша вакцина, якої найбільше, це AstraZeneca, яку ми здійснюємо вакцинацію усіх людей, які старше 65 років.